спонукання організувати голову колосів, повезти туди організовано. Це Вжедикарське судилище. Зараз там усіх наших побратимів судять. Будь ласка, приймемо колону. Ви розумієте, мама, зараз тут сердив. Дам сюди. Я за тобою йду, ти знімай за тобою. Так. Дякую. От така вчиня. Харківська тут. Єдине зробити. А чому не дитя на тілу? Там виглядає таким чином, що одного вдарили по голові, він встав. Значить, іншому зеленку очленули, та друзі, а тепер підтягуйтесь, будемо вести з вами діло. Ну, я вже не кажу про якісь совість, ну, про якісь елементарні речі. Я дивуюся багатьом моїм колегам іноземцям, які кажуть, а чому не дитя на діло? Значить, як ідуть подивитися, там стоїть чоловік з палкою, значить, і перед тим, як сісти за сім переговорів, вас по голові 10 разів вдарять, а потім посадять на діло. От такий діло ви підтримуєте, щоб бігся? Тому для нас абсолютно очевидно. Я не знаю, скільки офіцером був міністр внутрішніх справ, ідеї служив, ну якось не цікавився я. Значить, я